Карпати – це оксамитовий край України. Мальовничі перевали та гірські вершини, вкриті смерековим лісом, стали візитівкою для туристичної Галичини. Велика частка цих лісів розташовані в Дрогобицькому районі, де ними опікується дочерне лісогосподарське підприємство «Галсілліс». Дрогобицький ДЛГП «Галсілліс», на території якого ми зараз знаходимося, в кварталі 15-му. Ну, єдиний специфічний лісгосп в системі «Галсіллісу», який являє собою, поєднує собою і рівнинну частину Львівської області, і гірську. Частина лісгоспу знаходиться на рівнині. Зараз ми знаходимо Дрогобицьке лісництво, яке займає всю рівнинну частину Дрогобицького району. І у нас є ще два лісництва – Новокропивницьке і Підбузьке на території Дрогобицького району, які займають гірську частину. Площа Дрогобицького ДЛГП «Галсіліс» по Дрогобицькому району займає 7 тисяч гектарів і приблизно 1 тисяча гектарів по Самбірському району. Ну, всі ліси в більшості випадків на 8 тисяч загальної площі, на стиглі присягаючі припадає всього-навсього десь 35 гектарів. Близько 40% цієї площі – це є молодняки. І потім йдуть присягаючі насадження. Господарка підприємства в цьому районі розділена на гірську та рівнинну частини. Ліси розташовані в основному біля сіл та містечок. Вони створюють гарну атмосферу для людей. Та за радянський період їх нещадно експлуатували. Колишні колгоспи та радгоспи вирубували ці масиви для власних потреб. Тому зараз у лісників головним завданням є відновлення цих місць. На цій ділянці висаджено близько 10 тисяч дуба і також 2 тисячі явора. Площа ділянки займає 1,2 гектари. Щоб виріс великий і могутній дуб, потрібно проводити догляди, тому що трава і всякі інші чагарники захаращують дуб, прикривають і притіняють його. Для цього ми проводимо кожного року по 2-3 догляди, залежно від віку. Минулоріч ми зробили тут 3 догляди, цього року робимо 2 догляди. Освітлюємо ці культури. Аби виріс якісний ліс, за молодими деревцями постійно доглядають. Господарники слідкують за густиною лісу, його темпом росту, частотою насаджень. У нас тут росте дуб, який висаджений в 2007 році. Йому зараз 8 років. На площі, яка займає 1 гектар. Дуб гарно, ну, самі бачите, культури гарні. Кожного року тут було догляди, тут було проведено доглядів, 5 доглядів. І проведено вже теж освітлення. Освітлення – це проводиться, щоб дуб мав можливість рости далі, бо так, як другорядні дерева, як от вільха, осика, вони ростуть набагато скоріше в 3 рази, і вони заглушують дуб, і проводиться освітлення для того, щоб дуб тягнувся вверх. Також тут трапляються проблемні болотисті місцини. Тут поміж дерев люди косили сіно для домашньої худоби, а разом із травою зрізали молоді деревця. На таких трясовинах майже усі дерева покручені, хворі та непридатні для використання в промисловості. Дуже рідко насаджений ліс, і в зв'язку з тим, що люди давніше мали тут сінокоси, відповідно підросту як такого немає, і ліс сам вже тут не відновиться ніяк. Тому ми плануємо висадити тут хороший ліс, який би було доцільно вирощувати, і щоб він був прибутковим. Тому що, як ви самі звернете увагу, майже кожне третє дерево є пошкодженим і немає повноти лісу, потрібної для загального користування. І от збоку ми бачимо висаджений цього року ліс. Тут посаджено 8 рядів дуба і 2 явора. Цього року ми вже зробили тут 1 догляд. Таких низькоефективних та перестиглих масивів тут багато. Лісники постійно займаються їхньою реконструкцією. Вирубують старі та хворі дерева, щоб посадити нові. Кожна порода має свій вік стиглості. Коли вона досягає віку стиглості, коли йде більший вік, ну, є такий, де деревина починає приходить в такий непридатний стан. Свого роду йдуть різні хвороби, загнивання, відкорення. І проводиться рубка головного користування, щоб
використати цю деревину. На даній ділянці була зроблена рубка головного користування 4-5 років назад, де вже на даний час посаджені лісові культури. Зараз проводиться освітлення в цих лісових культурах. Щороку Дрогобицький Галсиліс висаджує тисячі молодих дерев. Тому, щоб забезпечити власні потреби, тут побудували розсадники. Ми працюємо від самозабезпечення виробництва. Через рік ділянки очищені ми маємо засаджувати. Для того, щоб засаджувати, ми у нашій сфері збираємо лісовою охороною, доводиться план, збирається насіння. Насіння основних головноутворюючих порід – дуба, ялиці, клена явора, смереки. І висивається, переробляється воно і висивається в розсадник. Місцеві добре знають, що Карпатський регіон приваблює туристів. Зі Львова та області люди їдуть сюди заради цілющого повітря та чарівної природи. Щоб гарно зустріти подорожніх, тут побудували лісові зони відпочинку. На території безпосередньо Підбузького лісництва є 4 відпочинкові зони. Кожного року ми їх оновлюємо. Ну, це переважно перед Паскою, весняний період, коли місячник довкілля. Оновлюємо, бо люди наші такі, що що зробиш для них, то вони зразу руйнують. Оновлюємо, малюємо, прибираємо, возимо сміття. Ну, так стараємося щось добре зробити. Не забувай тут і про інші лісові промисли. Лісозахисники розвивають у себе пасічництво. Та не лише заради меду. Бджолами тут ще й лікують. Років 3-4 тому було прийнято рішення новим керівництвом, тоді вже новим керівництвом нашого Галсиліс, розвивати публічне користування. І одним із аспектів того публічного користування було бджільництво. По Дрогобичу було вирішено створити, крім пасіки, ще і отакий рекреаційний будинок-будок. Будинок зроблений, він розрахований на 12 бджолосімей. В ньому свобідно може поміститися 3 чоловіки відпочити. Значить, відпочивають наші працівники. Достатньо 40 хвилин, години сну в такому вулику, щоб повністю відновити свої сили. Працівники лісу розповідають, робота у них не з легких. Щодня проходять своєю господаркою десятки кілометрів, аби впильнувати, що потрібно деревам для правильного росту. Захищають масиви від самовільних рубок і пожеж. Та їхню роботу оцінять уже наступні покоління. В Дрогобицькому дочерньому підприємстві, значить, ліси непродуктивні. Ми більше стараємося робити тут відновлення лісів, робити посадку, догляди за ними, і освітлення, і щоб ці ліси на майбутнє були для наших дітей і наших внуків.